Цілий місяць триває пошук грандіозного таланту на мільйон. Та ти шо? Ви шикарні. У вас три так. Сьогодні вони знову будуть ладні на все, аби почути три так. Вокальний дебют зірки Мастершеф. Ти будеш співати? Да, як-то так, я не знаю. Та давай, пой, Женя. В залі вже появились люди, які аплодують стоя. Найкращі друзі, які б'ються по-справжньому. Я аж спітнів до яких місяць. От що діляє душу. Вас привітує Лайла Вандела, говорящая кошка. Жінка-кішка, яка розкриє пікантну таємницю Ігоря. Ігор, ми були знайомі в молодості. Молодці, вов. Я в домик. Ви приходили в компанію других горняков. А як вас туди занесло? Ви взагалі не змінились. Такого номера ще не було в історії. Танець обличчя. Від якого затанцюють усі. Та все, від чого перехоплює подих. Час відкривати таланти.